дуже гарно, дуже класно. Ми з екскурсією з Одеси, то нам дуже подобається ваше місто, так класно, так атмосферно. Прям вау, приїжджайте сюди. Цьогоріч, якщо рівняти з минулим роком, ми вже поставили сцену. У нас на сцені планується великий концерт. Хедлайнером фестивалю буде «Карта світу». Це гурт, який відомий піснею «Хто тримає цей район, пес патрон». Також у нас виступає Барик, Яра і «Ангар Діджей Стейдж». Це благодійна організація, яка збирає гроші на ЗСУ. Традиційно ми передаємо 50% з придбаних квитків на потреби «Ангару». Ще не знаємо, чи це будуть гроші, чи це будуть якісь закриття певних потреб. Будемо бачити по сумі, яку ми зберемо. Цьогоріч у нас дуже багато нових точок, яких раніше не було. Грецька кухня Пантікапей у нас є. Реберня зі Львова до нас приїхала, та котра дуже відома в Україні. Ось. І плануємо, ну, загалом у нас буде більше 40 точок, які і їжа, і розваги, і крафт, і дитяча зона, аквагрим, майстер-класи і так далі. Приємна атмосфера, спокійно, затишно, все подобається. Ми ніколи не були на таких фестивалях, перший раз, бо виграли квитки, тому прийшли спробувати. Переміщений бізнес Донецької області, зараз перебуваємо біля населеного пункту Олика, виробляємо крафтові сири, м'ясні делікатеси, а це у нас факультатив фудкорт, бачите, наш цапик. Чим здивувала Волинь, можливо, якісь відкриття для себе зробили? Трави багато, ви знаєте. Більше, ніж у нас на Донеччині. Так що козам легше. Слово узбекське. Майбутнє. Ще не готов, але все в процесі. Вже красиво, правда ж? Солянка, будуть добрі інгредієнти, але поки що не готов бульйон. Бульйон робиться потихесеньку, знімаємо пінку. Дивіться, скопченими гомілками. Далі йде наша сиров'ялена ковбаса, масліни, огірки, томатний соус. Це буде дуже класно. Ми презентуємо сьогодні студію хліба. Це наше власне виробництво крафтових виробів, хліб на заквасці, листкові вироби. Ми працюємо повністю на натуральних інгредієнтах. Стараємося робити смачні речі і смачно кормити, пригощати Луцьк сьогодні і завтра. Запрошуємо всіх до нас. Чому лучанам треба скуштувати саме ваш хліб? Тому що ми працюємо з душою і з любов'ю для лучан і в Луцьку. А можна я ще не буду відкривати? А ну відкрий, то ж покажи, що там. Печуться реберця. Реберця гриль. Бібікю там-там. В чому секрет цих реберець? Не можемо вам розказати. Ну, на жаль, секрети ми не розкриваємо. Сьогодні там-там вперше в такому амплуа. Ми виїхали із виїзної торгівлі, готуємо наші авторські страви. Усі їх звикли смакувати у нас в гіпермаркеті. Сьогодні ми їх даємо змогу посмакувати усім лучанам, усім відвідувачам фестивалю «Луцьк Food Fest». Ну і так от вперше, сподіваємося, що наш дебют буде вдалим і лучанам сподобається. Що можна скуштувати у вас смачненького? Ну сьогодні у нас справжній американський гриль барбекю, ребра зі смокера, наші авторські телячі ковбаски і фішка нашого гіпермаркету – це шаурбургер. Такого ще точно ніхто не робив і я думаю, що усім теж сподобається. Мене звуть Дуревич Ірина. Я сьогодні представляю свої свічки ручної роботи. Вони виготовлені з соєвого воску американського виробництва, ароматизатори Франція. Повністю все ручна робота, неймовірно пахнуть, а як вони тріскотять. Є різні з кришечками, ось соєвий віск, фітіля дуже гарно тріскотять. Ароматизаторів є на вибір 14, вони гіпоалергенні, тобто дітки, дорослі. Ви отримаєте неймовірне задоволення від саме таких свічок. Все повністю з нуля, повністю сама. Це багато часу займає?
Буває багато. Я люблю працювати вночі. Я фанат своєї справи. Я люблю, щоб людям було приємно, щоб вони отримували кайф. І від цього отримую задоволення я, що людям подобається. Я з Реберні, батярської Реберні, зі Львова родом. Ми приїхали показати себе, приготувати наші реберця смачні, ось, і допомогти нашій державі, так, на ЗСУ. Отак. Чому лучани і гості міста мають скуштувати саме ваші реберця? Ну, з любов'ю. Ми стараємося. Не краще ребра вибираємо, не краще. Стараємося завжди бути кращим. Ми волонтерська ініціатива «Швейна рота». Ми займаємося пошивом адаптивного одягу для військових. Це в госпіталі, в шпиталі, на передову, в стаб-пункти. Ми шиємо одяг на липучках, на зав'язках, на кнопках. Такий, який можна надягнути на апарати зовнішньої фіксації, або якщо людина лежача, то можна розщібнути, зробити перев'язку, зробити певні медичні маніпуляції і защібнути назад. Не потрібно повністю все стягувати. Також сьогодні ми проводимо майстер-клас по наповненню ортопедичних подушок. Це в основному кісточки ось такі. І вони використовуються в госпіталях і під шию, і під руку, і під ногу можна покласти. Це так само переважно для тих, в кого стоїть апарат зовнішньої фіксації, їм незручно просто покласти ногу на ліжко, треба десь на підвищення призігнути. Атмосфера, направду, класна, дуже багато щасливих людей, і мені здається, це зараз, як ніколи, актуально знайти час побути трішки щасливим. А що думаєте загалом про такі дійства в час війни? Там хтось хейтить, хтось каже добре? Я думаю, що це повинно бути. Я не думаю, що хтось з тих тут присутніх забув про те, що в нас зараз відбувається війна. Кожен це знає, я думаю, кожен донатить. Життя повинно тривати, попри всі бомби, які нас намагаються зламати, а ми даємо опір і ми живемо, попри всі їхні спроби нас зламати. Про війну що ми думаємо? Скоріше б вона вже закінчилась, щоб ми додому повернулися. Ми самі з Ніколаєва. Ми вже тут цілий рік і вже дуже хочеться додому, але не знаю, як туди повертатися ще. Дом наполовину розбитий. Хочеться, щоб скоріше все закінчилося, щоб наші хлопці живі-здорові повернулися, щоб все було добре в Україні.